Саме зараз ми знаходимося у парку, який присвячений духовному розвитку. Тому що тут буквально всі, хто приходять, вони, по-перше, насолоджуються фонтанами, які позаду мене, от ти бачиш зараз їх. А по-друге, ці великі дерева, могутні дерева, які приносять людям, що приносять їм спокій, затишок, приносять їм радість. Тому що зараз, якщо ти подивишся на ці дерева, вони виглядають як могутні дуби. Та? Вони дуже великі, масштабні, красиві, потужні. І вони дають енергію. Я от зараз щупаю коріння, насправді це коріння цих дерев. І завжди ці дерева хочуть вирости ще більше, хочуть проростати, хочуть приносити цінність, хочуть покривати більшу територію, приносити більше радості, цінності для суспільства. Так само бути цінним тобі можливо проростати, опускати коріння, тому що, прикинь, коріння росте звідти, з дерева, з гілки, просто в землю, закорінюється, починає проростати новий, великий, могутній стовбур дій.